1852 року було здійснено перший політ на дирижаблі з паровим двигуном. Його здійснив француз Анрі Жифар. 1919-го у Кам'янці-Подільському уряд УНР оголосив війну білогвардійському режимові Денікіна. У 1948 року у Японії створено автомобілебудівну компанію Honda Motor. 1957 року у Барселоні відкрито Camp Nou – найбільший стадіон у Європі. 1960 року у США на воду спущено перший атомний авіаносець Enterprise. 1961 року у місті Клівленд, США, в Українському парку культури відкрито пам'ятник Лесі Українці. 1970 року радянська міжпланетна станція «Луна-16» доставила на Землю місячний ґрунт. 1998 року у Ліоні, Франція, вперше проведена операція з трансплантації руки людині.